Привіт усім! В ефірі програма «Діалоги». І сьогодні до нас завітали Лаутнер Габріелла, організатор, та Ольга Саприкіна, співорганізатор благодійного концерту «Я хочу жити», що пройде в Мукачеві 22 вересня. Доброго дня вам! Доброго дня! Рада вітати вас у студії. І для початку розкажіть, будь ласка, чи особисто ви знайомі з Кристиною і чим вас зачепила її історія? Я думаю, спочатку скаже Габріела, тому що ідея проведення цього концерту належить саме їй. Дізнавшись про Кристинкину хворобу, мене дуже тронуло. Я день-ніч думала, як би я могла допомогти їй. Спала така думка, чому б не створити або зробити по можливості благодійний концерт або масовий збір. Я так і написала пост у Фейсбуці. Дуже багато людей відкликнулось на цей пост. Два дні в мене телефон не стихав. В подальшому мені допомогли люди, волонтери, які також відкликнулися з першого мого посту. І надалі ми вже йдемо великою командою. Що взагалі там було написано? Що ви написали у своєму пості? Я написала звернення. Прошу всіх, хто може, допомогти організувати благодійний концерт або масовий збір для онкохворої Кристини Качур. Я її знаю майже не з дитинства. Ми виросли в одному будинку. Чесно кажучи, ми не спілкувались на рівні подруги ніколи. Тобто, привіт, пока, ну, як діла там, ну, основне, да? Того, що кожен по життю біжить і ніколи ні на що не маємо час. І тут просто було важко. Було важко від того, що в неї є багато мрій, про які я вже детальніше знаю, і кожен з нас має мрії. В 26 років, маючи маленького синочка, 4 роки, Ромчик, в неї дуже багато сили, вона налаштована дуже оптимістично, вона є дуже сильна, і нам всім, хто ближче спілкується з нею, треба звернути на це увагу, тому що нам є чому навчитись від неї. Який взагалі в неї діагноз? Ви можете нам нагадати і сказати, скільки необхідно коштів зібрати? В неї гостра мієлоїдна лейкемія, тобто рак крові. На перші три блоки сім'я потратила коштів 42 тисячі євро. Подальші ще три блоки. Зараз вона знаходиться на четвертому блоці в Дебрецені. Підтримуємо великою командою, знову нагадую, і чекаємо на неї. І все обов'язково буде добре. Скажіть, будь ласка, де саме буде проходити захід, коли, ну і скільки людей долучилися до нього? Захід буде тепер, в неділю, 22 вересня, початок о 18:00. Всіх чекаємо, будемо раді бачити всіх і прошу небайдужих прийти. Всі вилучені кошти за квитки, а також за продаж хендмейду, тістечок, водичка, кава, какао. Повністю всі кошти будуть вилучені і передані Кристині Качур. Ми зрозуміли, що будуть різноманітні локації, як ви вже сказали. Ну і щодо виступів, хто буде виступати на головній сцені? Будуть виступати наші відомі співаки, також танцювальні колективи. Це і Віктор Янсо, і Остра Тернина, і Іванна Решко, Мирослава Швахпекар, Людмила Ковач, танцювальні колективи Рондо, Сучасник, Креатив, Данза. Думаю, що нікого не забула. Електроскрипалька наша ще буде. Ліана Прицька з електроскрипкою. Багато наших талановитих мукачівців, а також краян, не тільки з Мукачева будуть артисти, відгукнулися і всі погодилися виступати безкоштовно. І навіть деякі самі писали, дзвонили, що ми би хотіли долучитися, ми б хотіли виступити, прийняти участь у цій благодійній акції. І це дуже приємно, що люди хочуть допомогти.
Справді багато людей. Скажіть, будь ласка, чи потрібно було когось шукати, чи здебільшого люди з власної ініціативи доєднувалися до вас? Деяких треба було, ну, як шукати? Подзвонити, написати в Facebook, написати в Viber. Треба було шукати іноді номери телефонів просто цих людей. Але, слава Богу, всі, до кого ми зверталися, відгукнулися і з готовністю раді були нам допомогти. Це починаючи від виступів і до сцени. Тобто сцена і озвучення, і апаратура для сцени – це великі кошти. Але навіть це людина нам надала практично безкоштовно. Ну і таке питання, чи сама Крістіна знає про цей захід? Якщо так, то як вона відреагувала? Так, вона знає. В неї очі сіяли. Вона загорілась. Вона вже, думаю, чекає цей день, і ми будемо з нею на зв'язку, хоч її фізично з нами не буде, але вона буде з нами. Чи багато є волонтерів, і чи ще можна долучитися і стати волонтером? Звичайно, ми всіх запрошуємо. Можна долучитися і в останні дні вже перед концертом, і на самому концерті безпосередньо. Це можуть бути виробники хендмейду, це можуть бути жінки, які можуть просто спекти тістечка, які будуть продаватися в замку. Це можуть бути просто волонтери, які, можливо, мають вільний час і могли би почергувати в палаці, яка біля драмтеатру зараз знаходиться, які продаються квитки на концерт. Тому що наша ціль, щоб найбільше квитків було продано, щоб найбільше коштів ми могли передати на лікування, і щоб ні в кого не було ніяких сумнівів, всі кошти будуть передані батьку Крістіни прямо на концерті. Буде озвучена сума, яку вдалося зібрати, і передано прямо там на концерті і на сцені. Якщо в людини немає фізичної можливості придбати квиток саме тут, у нас в Мукачеві в палаці, ще десь можна це зробити? І яка ціна квиточка? Квиток коштує 200 гривень. Продаються квитки не тільки в палаці, а і в мережах Silverland, магазинах. І десь ще Дастор. Також можна їх замовити по номеру телефону, який вказаний у мене на сторінці, і на афішах так само. До речі, на афішах вказаний Габріелин номер, можна звертатися. Можна в соцмережах звертатися до організаторів, до Габріели, до мене, до Євгенія Володимира, до Світлани Самойлюк, до Марини Сипень. Хто знає, може звернутися в месенджері. Так, до речі, люди так і роблять, пишуть, чим можемо допомогти, хочемо долучитися. Хто знає, що ми задіяні. Так само можна буде квитки ще придбати при самому вході, якщо не мав хтось час. Якщо, окрім суми квиточка, яка піде на благодійність, люди ще хочуть якось трішечки додати свої гроші, як вони це можуть зробити? Там перечислити гроші на карту чи як? Там будуть скриньки на самому концерті, куди можна буде опустити кошти, які люди хочуть пожертвувати. До речі, у нас цікава така практика з'явилося, що люди, які не зможуть прийти на концерт, деякі з людей, вони купують квиточки і кажуть, віддайте тим, хто хоче прийти. Особисто у мене є кілька літніх людей, знайомих, які хотіли би прийти на концерт, пожертвувати, хай буде ті 100 гривень. Квиток коштує 200 гривень. Людина хоче прийти, пожертвувати 100 гривень. Їй подарували квиточок, вона прийде, пожертвує ті 100 гривень, побуде на концерті. І я думаю, що це теж таке направлення благодійності дуже хороше. Якщо не можеш сам прийти, можеш для когось придбати квиточок. Вкотре переконуюсь, що у нас дуже щиросердечні люди. І ще хотіла би дізнатися, чи буде цікаво на такому заході діткам? Так, подумали організатори про діток. Будуть, скажімо так, не будемо розкривати всю інтригу, будуть роботи, з якими можна буде сфотографуватися, поспілкуватися, ну і просто подивитися на цікаве таке дійство. Взагалі, які робите ставки, скільки плануєте зібрати, можете таке сказати? Хотілося б, звичайно, покрити всі три блоки хіміотерапії, які ще треба Крістіні пройти. Тобто це 42 тисячі євро, але ми не обмежуємо, якщо більше вдасться зібрати, це буде чудово, тому що ще період реабілітації є, який теж буде треба Крістіні пройти. Якщо менше зберемо, і то, слава Богу, тому що ми якимось чином допоможемо. Але, як показують приклади заходів благодійних, які проводилися раніше, після таких заходів іще продовжують
на картку, люди пересилають кошти, і ми сподіваємося, що цього разу так теж відбудеться, так, тому що у нас люди дуже добрі, у нас люди дуже відкликаються, у нас люди готові іноді останнє віддати для того, щоб допомогти тому, хто страждає, і це дуже цінно. Це дуже надихає і мені особисто дає бажання далі займатися такими справами. Я так розумію, у вас є досвід у організації таких благодійних акцій. Можете розказати щось, що було раніше? Я була співорганізатором і ведучою благодійного балу-концерту, який був у Мукачеві, у Християнському культурному центрі 12 травня цього року. Тоді ми збирали кошти для допомоги онкогематологічному відділенню дитячому нашої Мукачівської лікарні, тому що там просто іноді не вистачає коштів на закупівлю звичайного обладнання або на якісь ліки, препарати, які особисто тепер конкретно потрібні якійсь дитині. Тоді ми зібрали рекордну суму по Україні. Навіть писали ЗМІ українські, не тільки наші, закарпатські, про цей захід. І слава Богу, тому що дуже багато людей прийшло, дуже багато людей долучилося. І після концерту кошти продовжують іще й дотепер на картку люди скидують. І вже волонтери звітують про те, куди ці кошти пішли. І вже велика частина цих коштів була задіяна і витрачена на закупівлю обладнання і препаратів, які потрібні для діток. І також на покращення взагалі матеріальної бази онкогематологічного відділення Мукачівської лікарні дитячої. Ну і взагалі, чи є у вас якась, можливо, фінансова підтримка від держави або місцевої влади, чи все виключно своїми силами робите? Це більше Габріела розкаже, тому що я більше відповідаю за концертну програму, а вона знає всіх спонсорів, всіх благодійників, які долучилися. Нагадую, що всі, хто долучився в організації, допомагають своїми силами, безкоштовно. Від влади велика подяка владі за те, що надали нам змогу провести цей концерт в замку Паланок. Ну і декілька, можливо, слів скажіть телеглядачам нашим, закличте їх до концерту. Хочемо попросити всіх мукачівців, якщо ви у неділю маєте вільний час, ми запрошуємо вас чудово провести час. Ми гарантуємо, що буде весело і цікаво, тому що концертна програма різноманітна, цікава, весела. Тобто це буде хороший розважальний захід, який допоможе нашим мукачівцям провести гарно час і також долучитися до благодійної справи. Хочемо повідомити ще, що будуть працювати автобуси, будуть перевозити людей безкоштовно від центральної зупинки до Паланку перед концертом. І після концерту буде доставка знову ж таки на центральну зупинку. Тобто ті люди, яким важко буде добиратися, вони зможуть прийти на центральну зупинку і дібратися на концерт. А також просимо вас, будь ласка, не проходьте мимо палатки, яка біля драмтеатру. Заходьте. Якщо самі не можете піти на концерт, ви можете придбати білет для когось і таким чином долучитися до цієї акції. Що ж, дуже вам вдячна за розмову, дуже приємно було поспілкуватись, познайомитись. Ну а вам, дорогі друзі, скажу, що не будьте байдужими. Пам'ятайте, саме ваша присутність на цьому концерті може врятувати одне життя. До зустрічі!